Та я пуня. Оце був би дол, бля. Там міна стояла, а вони вийшли. Вони би це бачили. А він може й бачив на повторі, бо я бігав, якщо, ну там, може й спів. Да. Я би не спів піднятися, бо він перший почав підніматися. Да. Прекрасно. Ти ще бронік, ти його забагав. Середній рюкзак ти вийшов. Бронік тут ще. О, тут є середній рюкзак. Блять, я не... Боти приїхав. Така снайперка якраз сюди. А що ти бік, не Василева, значить? Та ні, в мене є Василева, це похуже. А ще похоже. О, тут БПЛА у цього є. Блядь, вилазь. Ну це візис. Стрибає так коза, блядь, ні. Бо ти з дяток по нас стріляють, прикинь? Ото він стріляв, мабуть, по бутах. Контракт усі. Контракт ходить, тупай! Заєдан, навчонгаєм врогі посілки. Ми ще тут прибігли, чи? Означено на мапі тактичної. Ми лише тіля прибігли. Знаєш, там якийсь сольник бігає, блядь. А ти де на КамАЗ, Едма? Добре, біжу, біжу. А, карат. Біжу, біжу, ось. А вони теж взяли КамАЗці, очки. У сторону поїде, до нас чи не до нас? А на злі чесні КамАЗи, я не бачу. Ні, від нас їде. Зараз на альмазом залізу, блядь. Ну, да, і опять те саме. Ти хоча б. А був Кощей, щось, блядь. Та чи Кощей, не, проїхати Кощей може. А може ще не. А, вийшли, біля висотки вийшли. Та це яка далеко не їде, я так. І вертоліт забрали, тільки що вертоліт був на далі. Ну це капець. Зараз їхати. Поїхали туди, це вони на висотку чи де? Я не такий. Що ж врач буде? Чи подивіться стак. Два колеса мінус. Чи ти? Достань, колеса накачуємо. Їх супер. Да? Одне не накачалось, стій. Ти чого? Ти вийшов тільки? Ти тільки хочеш накачати, тут шість є, тут запасник. Все, блядь, тягайте тобі. Ти навпрошки, блядь? Думаєш, поїде? Тут я приїхав на електриці. А, їде, диві. Да, тут є місце, що можна приїхати. Ой, мене щось сіпає і гра. А, вертоліт вже зверху. Да, сіпає. Да, да. То вони їх і при...
примружили, так, виходить? Приголубили. Да. І на нас охоту взяли. Да. Давай ти... пічком. Пічком підцепили. Ми на лімазі, б'ють настрій. Другий відділ зближа ще до вашої позиції. Приготувач. А то от вони на нас взяли. Там нижче ще хтось є. Так, да, стріляється. Ну піднімаємо, ще й ми. Вони там стріляються між собою. Та це ж хуйлося. Мені точний удар можна дати піднятися можна. У мене мінометний є. Давай мінометний ти сюди тако давай, а я сюди точний. В смислі, мені на ту сторону? Чи що? Да, сюди тако давай. Давай, я запускаю. Давай. Ух ти, бля, це навів, єбать. Ти себе тут не вбив, ні? Та-да, трошки позбивало. Блять, а чому воно так падає близько? Ти піднявся вже? Так, да, я вже тут. Він утік на вертоляті. Один, значить, тільки... А чому червона лінія показує? Ще хтось є? Піднімається чи ні? Один бігає навкруг там. Куди побіг десь, вперед. Їжджак. Вертольот ззаді. Да, вот разные боли. Е. Ножики це тема. Ножики рулик. Я нажаю, можу сюда вот и все. А все я, короче, тут до хера чую. И вертолет достаю тихо. А вон летает. Поблизкий оператор взывает спарчу медичное. А це ще Васіна і рогаткою треба привикнути стріляти, блядь. Ну, да. Як вона стріляє. Та він утік, коротше. Коротше, хуйня, не знаю, як мені стріляти. А, цими рогатками. Що, то може піднімемо? Ну, що, чи що таке? Проситься, чи що? Так. Не грається. Братан, добре. Окей, окей. Ну, двоє, їх файно запушено. Вони, коротше, поутікали, бо мінометка, тачка, я виходжу тут маленько, але на вертоляті тікає, і виходжу двоє з цієї кабінки, знаєш, звідси. А де ж той? Я то вчив бебку, ні? А, він тільки що на... Сімьорки, як ти стріляє, сімьорки. Так? Бля, я не знаю, як ця рогатка стріляє, де ти? А, є, бачу. Тут просто треба іменно в Японії. Блять, привик нажимачу, блять, не вору, ну, щоб дихання задержувати, а тебе? Сука! Де він? Блять, а хто це в мене стріляв? Снайпер. Та я ж, блять, далеко, сука. На заправку йде, треба стріляти, прям. Та, блядь, далеко не можу, я ним розв... я попав, він тікає.
Єбать, оце треба великий зазор робити. Да-да. Дуже великий на цій. На цій рогатці. Та це ж цей літав, блядь, він же. Nic nie będzie, wyliżesz się. Uwaga, BSP opuszcza teren walk. Летить опять цей хер. Так, да. Нема смісу по ньому стріляти. Доводиться до Ультра-1. В вашому секторі зривається сильний вітер. Евакуйтеся, заним надсьомде радіоактивна хмура. Ого, це ще ціло. Балатяне, блин. Ага. Роя удобнее! Це десь вообще уже сверху, чи десь-то? Блять, а тут нема рогатки другої, бо це пиздец. Важкова, я вже до того привик, як неї, блять, треба задержать, треба те, треба те. Давай цього, давай на, бери, бери цю МСПР-ку, давай мені то. Бо я не можу неї привик. А, тут... Я тут теж маю стрілятися. А тут теж нема дліномера, да? Ні, дліномера немає, я кажу, да, але що... Мінсипіарка тобі легше. Летейте, ну. Де та худоба літає? Тут це... Це комедіант. Go, go, go team, guys, go. Don't shoot, go team. Він же мене забухав, найдав команду нашу тим. Надсюнгаю вроги посілки. І ті стріляють по ньому. Вже димі. Та з цієї, я, звісно, я попадаю, воно, блядь, і в цього. Я з цієї попадаю. І воно, блядь, літає, я його на люту знаю, розстаю. Я тройки до цієї вже не до тої. А, ну, я в основному цією граю. Ну, бо тебе на 15 хвилин, ти то. Дати полетів з вертольотом. А, бач, ну, біля рога. А це не дуже, що стріляє нахуй. Там багаті нема. Чує запах їх страху. Чує, яке запах їх страху, це ще. Ну, не кіт каже, чує запах їх страху, блядь. Там такий запах страху в тому памперсі, я представляю. А, що там говорять, що ти кіт. Так. Він мені теж там, блядь, м'яло, то щось м'яло, там щось там. Чую запах їх страху. А де ці? А, ну, блядь. Є, а щось не викинув на 9. Та що збігає, мабуть, за тим. У них він вже плашок нема. Тепер десь буде вертатися той вертольот. А хто ж по мені? А, ну, блядь, ще в куточку. Там далі. А я він за тим, блядь, антеною та не видно. Антешкою, блядь. Оце нахреново, що ось вдіваєш броню, блядь, там тої броні чуть-чуть треба, йому все одно листка займає. Так, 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 спрягнув, один спрягнув.
Не, щоб, блядь, поки не зіб'є, тоді не можна надівати, так. І другий спрягну. На авак тікає. Так. Я на сімку, коротше. Блін, ще погано спрягнув, їй не долечу до сімки. Я то долечу, але, блядь, мене як завжди. Ні, давай прямо летимо туди. Пізно, а вони вже прилетіли. Так, то бестрі, варто. Там хоч ніхто на криші не остався. Блять, в мене, мабуть, ще й снайперка в руках була. Останній раз. А вони самі, вони тільки долітали. Блін, не можу запрягнути тут. Ай. Це наші летиться, ну, бля. Я пішли не виходив. Тратіація вже. Ні, пішли, не йдемо ще на його. Нас ще не вбере, то на його. Ось взяли корову. А де контрактів немає, чи є? Ні, то люди придумали є. Контракт я не бачу. Ну раз корову взяли, значить є. Ні, то може бути контракт, якщо в ТІВІ брали. Так що може бути всі контракти. Де той бронемашина? Хочу на вертольоті літи, я. А контракт пропав, вже нема. Або забрали. Але на кого крім нас? Треба визивати. Корова що то була, то вони, мабуть, полетіли і ми. Да. Та евакуювалися. Тут десь контракт був. Воно саме де. Вилазить, вилазить, наче родиться, диві. Опа, вилетів все. Да. Там ще така тріщина, наче її родять, блядь. Вертольот наче вилазить, блядь. Родиться, блядь, а не евакуїр.
Ой, блядь. Ой. Я иду трохи. Якщо будеш, то сідай. А? Це чайком перебій. Чи чайок таке? Чайок не йде, а? Чайку мене обдуриш, а?